Я навіть не змогла з ним попрощатися в останні хвилини. Тобто для мене це було дуже тяжко. Сьомий місяць жителька Запоріжжя Ганна Олейнікова не може оговтатися після смерті батька. Розповідає, торік, 21 грудня, його за викликом екстреної швидкої медичної допомоги направили до лікарні з діагнозом пневмонія. Втім, перед госпіталізацією медики бригади допустили падіння чоловіка з нож, каже Ганна. Один медпрацівник пішов з документами кудись, а друга почала товкати цю каталку з моїм папою. Коли під'їхали до кабінету, вона однією рукою пихала каталку, другою відкривала двері. В цей момент папа, каталка прихилилася, і батько впав головою вниз. Тобто весь удар цей прийшовся на голову батька. Ганна каже, після падіння стан здоров'я її батька погіршився. Це підтверджує і медична довідка, говорить її адвокат Олександр Малишев. Наслідок падіння у нього сталося. Закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, травматичний субарахноїдальний крововилив, проще кажучи, крововилив у мозок, перелом кісток лицевого черепу справа, забійна рана м'яких тканин голови. Після удару головою батько втратив свідомість і більше не приходив до тями, каже Ганна. 19 січня Анатолій Мусієнко помер. Тато в мене до цього падіння, він сам їв. Сам чашку держав, він телевізор, ми з ним спілкувалися. Да, він погано ходив, але ходив з моєю допомогою. Тобто ми за татом дуже добре дивилися за татом. Я дзвонила в швидку допомогу, откуда ця машина виїхала. Мені сказали, вони ж не спеціально це зробили. Ганна звернулася до поліції, аби на працівників екстреної швидкої медичної допомоги відкрили кримінальне провадження. За словами її адвоката Олександра Малишева, справу зареєстрували як закінчений замах на умисне вбивство. Втім, із обраною кваліфікацією він не згоден. Було більш логічно порушення професійних обов'язків медичним працівником, оскільки це не тяжкий злочин, і він відповідає, тобто кваліфікація злочину відповідає подіям. Вони зареєстрували це для того, щоб в подальшому було легше це провадження закрити. Адвокат каже, з моменту подачі заяви до поліції і донині справа не просувається. Втім, речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко каже, справу перекваліфікували і слідство продовжується. У квітні 2023 року за рішенням суду було відкрито кримінальне провадження за неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. Поліцейські направили запити Запорізької ОДА на отримання висновку клініко-експертної комісії. Крім цього, було проведено допити, а також низку слідчих дій. 3 серпня слідчим призначено проведення комісійної судово-медичної експертизи, за результатами якої будуть вже проведені подальші слідчі дії. Службове розслідування провели і в самій медустанові, каже Олександр Малишев. За його результатами, медичній бригаді, через яку впав пацієнт, винесли так зване товариське зауваження. Це не що, це пальчиком ай-яй-яй погрозили, то за розбиту голову товариське зауваження. Все. На появу знімальної групи на території комунальної установи екстрена швидка медична допомога, фельдшерка, яка не втримала ноші, відреагувала так. Ліляна? А чого? Було розслідування і все буде рішати вже. А як проходило розслідування? Які були? Чого ви відмовляєтеся? Спілкуватися на камеру керівник екстреної швидкої медичної допомоги відмовився. Аби отримати відповідь, ми надіслали інформаційний запит. Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков. Суспільне. Новини Запоріжжя.